Буковинські кінологи поліції розповіли, як чотирилапі напарники допомагають при виконанні службових обов'язків. В умовах війни чотирилапі колеги продовжують сумлінно допомагати поліцейським у розшуку безвісно зниклих людей, перевірці транспорту, пошуку зброї, вибухівки та наркотиків. Саме більше практикується це бельгійська вівчарка Малінуа, німецька вівчарка і лабрадор. Від нас їхали два працівники зі службовими собаками Київську область, Ірпінь, Буча, Гостомель і приймали участь у пошуку трупів і вибухових речовин. Кожного дня інспектори проводять інтенсивні заняття зі службовими собаками. За кожним поліцейським закріплений чотирилапий вихованець. Несли службу на блокпостах, залучались до обшуку прилеглих територій, будівель на предмет вибухових речовин та пристроїв, обшукували території. Зі мною їхала службова собака Дора. Підготовку вона проходила в Житомирській академії. Кінологи зі своїми службовими собаками майже щодня виїжджають на місця виявлення підозрілих предметів, огляду профілактичних перевірок об'єктів на безпечність. Також вони беруть участь у різних чемпіонатах. І нині поліцейські продовжують розширювати штат кінологів та чотирилапих правоохоронців, тож запрошують до своєї команди. Тетяна Грабна, новини Чернівців, телеканал СІ 4.